Уряд на засіданні 18 липня затвердив постанову про експериментальний проєкт з початку відбудови Каховської ГЕС. Про це у своєму телеграм повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Проєкт розрахований на 2 роки. На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Він передбачає, власне, будівельні роботи. Координуватиме проєкт Міністерство економіки, а замовником робіт буде Державне Укргідроенерго. Ну і більше про проєкт з відновлення Каховської ГЕС поговоримо далі з директором департаменту інвестиційної експертизи та підтримки «Укргідроенерго» Олегом Ососковим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олеже. Доброго дня, вітаю вас, студія. Дякуємо, що приєднались до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, про те, які етапи відбудови Каховської ГЕС попереду, якщо все ж таки будуть розпочинати відбудову. Нами на сьогодні після руйнування пропрацьовані можливі варіанти і напрямки. І найперше, що ми плануємо зробити першим етапом, це розробити проєкти на тимчасові греблі, які будуть захищати частину греблі, яка лишилася, якщо ви бачили на відео і на фото, половина водозливної греблі, яка залишилась цілою для забезпечення пропуску Дніпра, русла на час відбудови. На цих 14 прольотів ми зробимо зараз, замовляємо проєкт, і підготовлена вже угода з генеральним проєктувальником на відбудову першим етапом по цих греблях, які забезпечать осушення котловану зруйнованої станції і з послідуючою можливістю її обстеження, демонтажу зруйнованих конструкцій, прийняття додаткових проєктних рішень вже після того, як ми побудуємо ці станції. Тобто на першому етапі ми зараз плануємо тільки розробити проєктну документацію на тимчасові греблі, які забезпечать захист майбутнього будівельного майданчика по відновленню Каховської ГЕС. Другим етапом вже буде після звільнення і попередження Дніпра, і Центр обстеження, демонтаж зруйнованих конструкцій, відповідно за так, перепрошуємо, трохи є проблеми зі звуком. Нагадую, спілкуємося з Олегом Ососковим, директором департаменту інвестиційної експертизи та підтримки «Укргідроенерго». Зараз продовжимо, власне, розмову, адже спілкуємося про проєкт відбудови Каховської ГЕС. Наскільки необхідна ця відбудова, скільки вона триватиме. Ну і як ми вже зараз дізналися із розмови, що робота над розробкою проєкту триває. Ну і пане Олеже, чи можемо продовжити з вами розмову, чи чути мене зараз? Так, чути вас добре. Ви згадали якраз про те, що робота над проєктом, власне, триває. Якщо говорити загалом про повноцінну відбудову, скільки у часі може зайняти цей процес? На розробку проєкту і побудову цих тимчасових гребель ми розраховуємо по 2 років, півтора, можливо, бо будемо намагатися якнайшвидше це зробити після звільнення території, можливості приступити до цього будівництва. Що стосується відбудови самої станції, за попередніми оцінками термін встановитиме близько 6 років. Якщо говорити про матеріальну сторону, ми розуміємо, що робота над проєктом триває, можливо, остаточної суми назвати не можна, однак за приблизними оцінками. Приблизними оцінками є, в принципі, світова практика визначення організаційної вартості такого масштабу споруди. Залежно від складної, ми маємо зрозуміти, що будуть витрати на осушення, демонтаж конструкцій зруйнованих. Тому на сьогодні приблизна вартість становить близько 2 000 доларів за кіловат потужності станції, яка буде будуватися. За попередніми оцінками, станція буде мати потужність близько 556 мегаватт. Тобто ми можемо оціночно виходити на суму десь близько 1 200 000 000 доларів США.
Ну і впродовж нашої розмови ви згадали про важливий фактор – це безпековий. Тобто будівництво буде можливим, коли буде звільнена і лівобережна частина Дніпра. Які ще фактори можуть вплинути на відбудову ОГЕС? Ну, найважливіший фактор – це тільки звільнення на сьогодні. Тобто ми маємо мати доступ на лівобережжя Дніпра в районі Каховської початку будівництва. Всі інші на сьогодні вже нічого не розуміти на заваді по початку робіт по відновленню. Дуже вам дякуємо за те, що розповіли про проєкт. Олег Ососков, директор департаменту інвестиційної експертизи та підтримки «Укргідроенерго», був з нами на прямому зв'язку і розповів про подробиці проєкту відбудови Каховської ГЕС.